цікава та захоплююча, надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. Буря для музики. Існує історія про німецького барона, який у своєму замку на Рейні протягнув дроти від однієї башти до іншої так, щоб вітер перетворив їх в еолову арфу. Ніжні вітерці грали навколо замку, але музика не народжувалась. Одного разу вночі розлютувалась шалена буря. Гора і замок здригалися від поривів вітру. Барон вийшов на поріг подивитися на страшний буревій, і ось еолова арфа наповнила повітря звуками. Потрібна була буря, щоб виникла музика. А ви не знали людей, життя яких не видавало б жодної музики у часи безпечного благополуччя, але коли буря налітала на них, вони б вразали собі подібних, скажімо, силою і могутністю своєї музики. Друзі, як часто буває, що дійсно без бурі не буває якихось чудес, не буває, скажімо так, якогось результату. Адже ви знаєте, що саме в момент кульмінації народжується відповідь, народжується, скажімо так, справжня інформація, навіть істина, я б так сказав, друзі, що ви ж самі це знаєте, що навіть і в Біблії говориться про те, що дійсно, що під час, скажімо так, от такої дискусії, друзі, ми всі знаходимо істину, тому не дивно, що саме в пошуках, в якихось важких ситуаціях люди приходять до Бога. Це нормально, друзі. Без бурі, можливо, не було б якихось негативних таких, скажімо, речей, які б привели нас до Бога. Неважливо, знаєте, яким це способом сталося. Знаєте, що Бог дійсно використовує різні методи, аби ми згадали, хто дійсно Господь, хто дійсно вартий, друзі, найбільшого, найкращого, друзі, хто створив цю вселену і для кого. Ну, друзі, ми щодня живемо, тому нехай бурі, які приходять в нашому житті, будуть нам під силу. Адже Бог сам сказав, що не дає випробуванням людей, які неможливо було пройти. Щасливим, з голосом надії.